Тернопіль може залишитись без автобусів. Причина змін полягає у численних порушеннях перевізниками умов конкурсу і договорів. Про це повідомив міський голова Тернополя Сергій Надал. Також додав, що для забезпечення проїзду усіх жителів міста потрібно близько 50 автобусів. Якщо їх не вистачатиме, деякі графіки і маршрути, можливо, зміняться. У нас найбільш проблемним моментом, який не перекривається тролейбусами, це є Кутківці, Пронятин, Новий Світ. Нам потрібно забезпечити транспорт для того, щоб вивезти пасажирів з цих районів. Решту ми зможемо перекрити своїм комунальним електричним транспортом. Розрахунок потреби є. Ті з перевізників, які протягом цих 10 днів зможуть забезпечити виконання умов, які були передбачені конкурсом і договором, будуть допущені до перевезення. Всі інші будуть займатися чимось іншим. В такому стані, як працюють сьогодні маршрутки, коли вони беруть кошти за це, дають невідомо які квитки, коли не дотримуються ні графіків, ні норм, ні будь-чого іншого, вони більше тут працювати не повинні. Дізнатися думку перевізників щодо нововведень у місті нам не вдалося. Більшість із них не відповідають на телефонні дзвінки журналістів або ж відмовляються коментувати ситуацію. А ось із водіями нам вдалося поспілкуватися. Деякі кажуть, від змін не в захваті, а деякі про останні новини взагалі нічого не чули. Нічого. То не скажу, нічого. Я не в курсі, я був вихідний два дні. Нічого не знаєте? Не знаю. Ну, то, що не буду виходив на роботу, бо я не співаю, то в час пік я не співаю зовсім з тими віддавати. Не захваті. Люди якісь теж вклали колись кошти, щоб забезпечити життєдіяльність тернополян, щоб мали чим їздити, а тепер типу, їм таке роблять. Деякі тернополяни, які користуються громадським транспортом, побоюються. Мовляв, якщо більшість маршруток не курсуватиме, транспорту для жителів міста буде недостатньо. Проте до змін ставляться неоднозначно. Більше тих тролейбусів, щоб було. Я, наприклад, живу на Бамі, у нас там їде 8-й маршрут тільки повз мене. Він доїжджає тільки до центру. Мені на дружбу треба на роботу, так що мені завжди треба пересідати. Ставлюсь, ну так, я знаю. В залежності, як воно буде, рух транспорту. Якщо буде нормальний, то... Але скільки людей залишиться без роботи? Я розумію, що це плохо. Ну, тому що їздити на чому-то потрібно. Будет на чем ездить, значит это хорошо, а если их уберут, то на чем ездить еще? Мало. Міський голова Тернополя повідомив, що зараз мета влади – створити єдину комунальну транспортну компанію. Наразі місто веде активні перемовини із банком щодо отримання кредиту на купівлю 50 автобусів для перевезення пасажирів по місту. Марта Журавель, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.